Давайте доєднаємо до нашої розмови ще Олексія Жмеринецького. Він народний депутат, який представляє фракцію «Слуги народу», ну і член тимчасової слідчої комісії щодо вагнерівців. Пане Олексію, ми вас раді вітати. Добрий вечір. Добрий вечір. Ми в студії у нас Руслан Рябошапка. Ну от і ми обговорюємо і роботу тимчасової слідчої комісії, і загалом ситуацію з вагнерівцями. Ну і прихід на останнє засідання Василя Бурби. Утім, так сталося, за словами Романа Костенка, який, от спілкуючись з журналістами, потім сказав, що кворум був, але як дійшла справа до розмови чи то до допиту, як правильно говорити з Василем, з паном Василем Бурбою, кворум зник. Фактично, поясніть, як було насправді, і чи, якщо це так, то чи не самоусунулось тоді ТСК фактично від цього процесу? От народні депутати, які представлені в цьому ТСК. Дивіться, ну знову якісь теорії змови будуються на слухах. Я поясню, як це було. Пан Роман, я сподіваюся, розказав, що він затримав роботу ТСК приблизно хвилин на 40-50. Яким чином? Тим, що ТСК... Ну, спочатку ми його заслуховували, дискутували, а потім ми прийняли рішення, що ТСК буде проходити в закритому режимі, що не члени ТСК не можуть брати в ньому участь, і пан Роман відмовлявся покинути приміщення, і доведення позиції ТСК зайняло десь півгодини 40 хвилин. Тому ми вже вибилися з графіку. А ТСК кожного разу, коли планує свою роботу, то домовляється про певний таймінг. В результаті трьом членам ТСК потрібно було йти далі на зустрічі голові Комітету нацбезпеки, якщо не помиляюсь, міністерство, ще колезі замглої фракції по своїх справах і так далі. Ну, тобто в нас реально не було кворуму, але його не стало, тому що ми на 50 хвилин через якраз, ну, будемо чесні, пана Романа затягли засідання. А щодо пана Бурби, дивіться, можна? Я просто додам. Ну, так, щоб, так, щоб не було, знову ж таки, якихось там домислів. Ми пана Бурбу хочемо бачити дуже сильно. Ми, точніше, голова намагалась вийти з ними на контакт з перших засідань. Пан Роман казав, що в нього є цей контакт, але ну, якось комунікація не склалась, і він його так, ну, не знаю, не запросив, не передав в руки ТСК. Коротше, вийшла дискомунікація, але ми дуже хочемо заслухати, обов'язково заслухаємо. Особисто я з нетерпінням чекаю його версію подій. Пане Олексію, вас критикує парламентська опозиція, вас, маю на увазі парламентську більшість, фракцію «Слуга народу», в тому, що, ну давайте переповім, як вони це формулюють, що ви не допустили участі в роботі ТСК представників інших фракцій. Чим ви можете відповісти на це, тому що виходячи зі складу, ну там дійсно одні «Слуги народу»? Дивіться, ну знову ж таки, з першого, ще коли ТСК формувалось, всіх запрошували, представників опозиції. Тоді вони вважали, що це декоративна ТСК, що вона не має на меті докопатися до істини. Добре, ми запрошували на перші засідання всіх бажаючих. Всі могли побачити, що ТСК ніяка не декоративна, що задаються дуже незручні питання всім сторонам. До речі, якщо ви запитаєте пана Романа, чи він вважає роботу ТСК професійною, чесною, незаангажованою, я думаю, що він вам підтвердить, тому що нам він дякував якраз таки за те, що ми, ну, скажімо, перевершили його сподівання, бо він думав, що ми не захочемо докопуватись до істини. В результаті ми ще раз запрошували на всіх ефірах офіційно і голів фракцій, щоб вони делегували своїх представників, і гостей, які приходили на засідання, заходити в ТСК. Натомість опозиція не делегувала досі жодного представника ТСК, хоча оцінила якість роботи комісії. І після засідань в якості слухачів на ефірах вони продовжили дискредитувати результати діяльності комісії, пересмикуючи, перекручуючи факти. В результаті комісія прийняла рішення, що це інформаційна війна проти комісії з метою нівелювати результати дослідження. І така присутність безвідповідальна, вона шкодить роботі ТСК. Ми запрошуємо всіх стати членами ТСК, але просто приходити туди, а потім, посилаючись на те, що нібито вони володіють інформацією, викривлювати цю інформацію, це шкідливо для роботи ТСК. Така позиція. Пане Олексію, та, ви з нами, будь ласка, залишайтесь. Руслан Георгійович, як ви вважаєте, чи має тимчасова слідча комісія і чи може запросити на допит, на розмову 5-го президента і 6-го президента Порошенка і Зеленського по справі Вагнера? Ну, звісно, ні в Порошенка, ні в Зеленського немає імунітету від того, щоб бути присутнім під час засідання тимчасової слідчої комісії. Очевидно, що змусити Зеленського відповідати на певні запитання, чи змусити його прийти,
неможливо, тому що в президента все-таки є імунітет. Що стосується Петра Порошенка, то він зобов'язаний прийти за викликом тимчасової слідчої комісії і відповідно дати пояснення. Ну і все-таки повертаючись до Василя Бурби, мені здається, що було би правильно, все-таки, якщо людина повернулася з-за кордону, тобто вона пожертвувала своїм часом, все-таки дочекатися і дати можливість, мені здається, тоді Василю Бурбі виступити в той момент, коли він вже був присутній. Ну, є ще один нюанс, про який би хотів би сказати. Я не виключаю, що цей час був потрібен спеціально владі, і з того моменту, коли викликали, коли був Василь Бурба в Україні, до того моменту, коли на які перенесли засідання, це здається понеділок. Понеділок буде це так. Це декілька днів для того, щоб прокомунікувати з Василем Бурбою, пояснити, що можна говорити, що не можна говорити. Там і я думаю, що теж достатньо відома інформація, що Державне бюро розслідувало, принаймні на той момент, коли я був генеральним прокурором, кримінальне провадження, до якого може бути потім і прив'язаний якимось чином і Василь Бурба, оскільки на той момент очолював головне управління розвідки. Я не виключаю, що ці кримінальні справи теж можуть бути використані для того, тиску щоб, на нього. Та, щоб сформулювати навіть, позицію Василя Бурби в тому аспекті, а які там кримінальні справи? А вони стосуються закупівель, там не буду говорити чого, але пов'язані з закупівлями головного управління розвідки. Пане Олексію, а чи є плани в тимчасовій слідчій комісії запрошувати екс-президента Порошенка, дати пояснення, роз'яснити, що саме він погоджував, в яких формулюваннях? А чи плануєте запрошувати когось, можливо, зі співробітників Офісу президента Зеленського чи самого голову держави? Це насправді ж ми вже запрошували Порошенка. І Порошенко не явився на засідання комісії. Тоді ми дали запит інформаційний на генерального прокурора, щоб той розтлумачив закон про тимчасову слідчу комісію і, зокрема, право приводити примусову людину, яка відмовляється. Тому що декларативно таке право, згідно закону про ТСК, який ми ухвалили, в нас є. Але виявилося, що процесуально таке така можливість не забезпечена. Тобто, якщо Порошенко вдруге не явиться, втретє не явиться, то немає можливості його... Так він же сам в одному відеозверненні казав, що він готовий і чекає, коли його запросять на допит. То хто, хто неправду каже? Ну це ж факт, слухайте, ну як це? Ми на відкритому засіданні під камери багатьох каналів прийняли, голосували рішення запросити Порошенка, він не явився. Ми на наступне засідання його чекали спеціально 10 хвилин чи 15. Він не явився, ми розпочали засідання, він не прийшов за 3 години роботи ТСК наступного після того, як ми його запросили офіційним голосуванням. Тому не потрібно розказувати байки, що ми його не запрошували. Запрошуємо і запросимо. І якщо він не прийде, тоді хай пояснює суспільству, чому він уникає незручних відповідей на запитання. Тим паче, що ви знаєте, прояснили деякі аспекти того, що те, що він казав в ефірах, не відповідає дійсності, зокрема, що він санкціонував заходи щодо повернення вагнерівців в Україну, конкретно ті заходи, в зриві яких він звинувачує владу. Тому ми розберемось в усьому, повірте, і всім задаємо дуже незручні запитання. А співробітники в Офісу президента, можливо, керівника Офісу, можливо, помічницю президента Зеленського, яка була присутня нібито на тій нараді, в ході якої ухвалили рішення відтермінувати спецоперацію, чи є плани запрошувати? Дивіться, в ході, за яким принципом, давайте я поясню вам, ми запрошуємо людей. Ми заслуховуємо різних учасників тих чи інших епізодів. Вони називають нам певні прізвища. І якщо ці людей з цими прізвищами ми викликаємо. Ну, але так як потрібно ж перевіряти інформацію, зокрема, от щодо Єрмака ви питаєте. В нас були два бувших співробітники ГУРу, які називали, зокрема, прізвище Єрмака, але вони називали його, посилаючись на Бурбу. Тому кожну інформацію потрібно перевіряти, якщо ці прізвища будуть фігурувати в свідченнях першоджерел, свідків, які є першоджерелом, а не які передають певні чутки, тоді ми запрошуємо тих чи інших людей на бесіду. В понеділок, пане Олексію, та наступне засідання ТСК, я так розумію, окрім пана Бурби, кого плануєте ще заслухати? Ми заслухаємо повторно представників СБУ, прокуратури, скоріш за все, і представників ДБР, які якраз ведуть цю справу щодо можливого витоку інформації. Хочемо якраз дізнатися, кого вони допитували, які слідчі дії проводили, чи проводили, наскільки ефективно і так далі.
Ну і дуже коротко на сам кінець. От за вашими прогнозами, скільки часу вам треба пропрацювати в ТСК, аби вже зібрати якийсь фінальний пакет документів і оприлюднити якусь певну інформацію ключову? Ну, я думаю, що якщо ми завтра встигнемо послухати Бурбу, ДБР і СБУ, і якщо не виникнуть додаткові прізвища, я думаю, що засідань 3 мінімум, тому що вже є, ну, скажімо, там ряд, я не можу зараз називати вам ряд посадовців, яких ми хотіли б заслухати, але я думаю, що от з урахуванням понеділка ще 2, ну, я думаю, всього 3 засідання, і ми зможемо перейти вже до кабінетної роботи. Кабінетна робота – це співставлення показів, документів і вже вихід на якесь рішення, спільне рішення ТСК. Тому що те, що зараз озвучується на брифінгах, це ж не рішення ТСК. Це певне попереднє інформування з того, що ми чуємо на засіданні. Але остаточне рішення буде якраз на базі порівняння всієї інформації, отриманої від різних сторін. Почули, пане Олексію. Дякую. Дякуємо вам. Олексій Жмеренецький, член ТСК щодо вагнерівців, народний депутат, який представляє фракцію «Слуги народу».